Вітаю в ефірі студія «Репортер», мене звуть Костянтин Гречаний. Ми продовжуємо підбивати підсумки року 21-го і, власне, чим у минулому році жив наш регіон, будемо говорити з Олегом Муратовим, заступником голови Одеської облдержадміністрації. Вітаю, вітаю вас, вас, вітаю наших шановних телеглядачів. Перш за все, хочу поздоровити всіх мешканців Одещини з наступившим 2022 роком. Хочу побажати всім в першу чергу здоров'я, як ніколи актуальна тема останні пару років, благополуччя, і щоб цей рік, який прийшов, був для нас всіх позитивним і вдалим. Редакція «Репортера» обов'язково приєднується до цих чудових привітань, але давайте почнемо з таких достатньо серйозних тем, які безпосередньо впливають на благополуччя мешканців нашого регіону, їхній комфорт, велике будівництво і велика реставрація. Що було зроблено протягом минулого року і на що ми можемо розраховувати в році поточному? Ну, відверто, було зроблено, мабуть, навіть не немало, а багато. Особливо це ми бачимо по дорожньому будівництву. Такого будівництва дорожнього, яке відбувається в два останні роки, ну, не було за всі роки незалежності, і ми на кінець тоді йшли вже там, умовно кажучи, від Одеси до районів. Ми в минулому році зустрічалися з усіма керівниками територіальних громад, їх 91 в Одеській області, і дійсно багато що зроблено, і є нормальний такий, як то кажуть, заділ на цей рік, тому що є вже проєктна документація, вона вже навіть там, де ще роботи не починалися, вони почнуться. Вже проведені тендери по більшості об'єктів. Щоб ми не розпочинали роботи будівельні у вересні, а завершували їх у вересні. Якщо ми беремо, я не буду зараз зупинятися на об'єктах, їх досить багато і практично всі вони завершені, введені в експлуатацію, навіть ті, які фактично не завершені, а будуть введені найближчим часом, як то, наприклад, садочок в Таїрово чи школа в Авангарді, але вони будуть це якісні, сучасні, з застосуванням сучасних технологій, сучасних матеріалів. І безумовно, що на не менші плани ми маємо на цей рік, тому що велика реставрація, наприклад, тільки стартувала у минулому році, і ми тільки розпочали роботи там по філармонії, там по деяким інших об'єктам. В принципі, провели тендери і десь там розпочали роботи. А 22-й рік – це основний рік. Тим більше, що, крім того, ми ще все-таки хочемо ввести в перелік цих об'єктів і нашу перлину – Білгород-Дністровську фортецю, тому що вона потребує особливої уваги. Ви почули от з транспортної інфраструктури, нещодавно їздив до Тарутіна, і там от мене здивувало, дійсно дуже добра дорога, от сучасна, щойно зроблена, але от буквально ділянка перед самим Тарутіном, ну, просто неможливо проїхати. Зв'язку, ну, я розумію, що вона буде робити, а який от на сьогоднішній день приблизно процент доріг от в області дійсно відповідає всім? Дивіться, складно так сказати. Ну, по-перше, дорожнє будівництво – це не зовсім моя тема, я безумовно розумію ситуацію. Я так думаю, що якщо ми беремо дороги державного значення, то десь, ну, складно мені сказати. Ну, я думаю, що десь третина доріг уже приведена до належного стану. Маємо на увазі, що, умовно кажучи, за 22-й рік нам вдасться цей підійти до 50%. Паралельно, що стосується доріг місцевого значення, там, безумовно, менші суми виділяються, але вони і менш важливі. Для нас дуже важливо на сьогоднішній день забезпечити не тільки будівництво доріг, а й збереження цих доріг. У нас вже в минулому році введені в експлуатацію декілька так званих ВІМів, які в Русі зважують вагу автомобільних, транспорту вантажного, і будемо продовжувати цю позицію. Крім того, надзвичайно важливе, на мій погляд, як економіста, ми розуміємо, що залізничний транспорт є економічно більш вигідний, ніж автомобільний. Ми дуже тісно співпрацюємо з Укрзалізницею і по пасажирським перевезенням, і по вантажним перевезенням. Для нас дуже важливо, щоб нормально працювала Укрзалізниця. Це такий ключовий платник податків для регіону. В підрозділах Укрзалізниці працює в регіоні близько 40 тисяч людей. Це ключова позиція і для зайнятості, і для нормальної сплати податків.
І з точки зору збереження доріг, безумовно, нормальна робота залізниці. Ви знаєте, що в минулому році нам вдалося вже розшити деякі там вузькі місця, наприклад, в напрямку порту Південний, де збільшилась, є можливість збільшити там десь приблизно на 15 пар потягів за добу рух вантажного транспорту. Це значить, що ці вже не будуть, що це будуть зерно, це буде їхати вагонами, а не буде їхати, наприклад, вантажівками. Продовжуючи, власне, залізничну тему, минулого року, наприкінці минулого року було запущено Дунайський експрес. Наскільки важливий цей проєкт? Це для нас пріоритетна робота. Ми зараз працюємо над запуском, скажімо так, потягу до електрички, до Чорноморська. Це теж дасть можливість. Людина повинна мати право вибору, яким транспортом їй добиратися. Чи залізничним, чи автомобільним, чи автобусами. І це дуже важливо. Це, знову ж таки, з точки зору зменшення трафіку, зниження нагрузки і на навантаження на автомобільні шляхи, це дуже важливо. Ну, умовно кажучи, на сьогоднішній день людина якісно за 4 години добирається, 4.10, 4.15, 4.12, якщо бути точними, за 4 години 12 хвилин із центру Ізмаїлу безпосередньо в центр міста Одеси. Ви ж розумієте, що якщо ми їдемо автомобілем, то ми, умовно кажучи, від двох стовпів до центру можемо їхати близько години. І це дає можливість якісну послугу здійснити. Тим більше, що ми домовилися, і ми в бюджет на 2022 рік заклали ті кошти. Ми, обласна влада, обласна державна адміністрація, спільно з обласною радою, ми дофінансовуємо цей проєкт. Частково, скажімо так, компенсуємо Укрзалізниці витрати по цьому проєкту. І така практика буде продовжуватися і надалі. Я пам'ятаю, один з колишніх губернаторів, якщо мені не зраджує пам'ять, Ігор Павлиця казав, що от власне 14-го року з'явилися певні сепаратистські настрої на півдні Одещини, та ж так звана Бесарабська Республіка, саме через погане сполучення із от рештою регіону і взагалі з іншою Україною. От підтекст мого питання був в тому числі такий. Я розумію вас, ваше не питання. Не тільки якість послуги, а от сполучення. Питань немає. Але глобально це все одно питання поки що не вирішене. Це, звісно, глобально ми зараз займаємося. В минулому році розпочали проєктування дороги в обхід молдовської території. Для того це теж геополітика. Як і геополітика, це 330 кВ Новоодеська Арциз. Тому що на сьогоднішній день у нас ми бачимо зима. І як вона, і наскільки вона буде складатися, зима, як то кажуть, раніше казали, цеплят по осені вважають, а ми по весні будемо дивитися, який результат зими. Нам треба незалежне енергозабезпечення, незалежне водозабезпечення. Сьогодні ми в минулому році розпочали будівництво болградського групового водопроводу, який, в принципі, дотягне до сіл, які навколо Болграду, потім до самого Болграду, то 17 сіл і 37 тисяч, майже 40 тисяч мешканців на кінець-то отримують нормальну воду, можливість. А нормальна вода, вибачте, це нормальна якість життя. Це екологічні позиції. Крім того, якщо ми, відповідаючи на ваше питання, розуміємо, що потребується, ми вже потроху підходимо до питання, все-таки ми нікуди не дінемося. І рано чи пізно будівництво мостового переходу через Дністровський лиман буде розпочато. Це складне, це дороговартісна історія. Крім того, ми в цьому році розпочнемо реконструкцію аеропорту Ізмаїл, і можливо навіть, поки що складно сказати, але можливо в тестовому режимі він наприкінці року розпочне працювати. Ну, кажуть про 23-й рік на рівні міністерства профільного, але от я сказав, хотів в тестовому режимі. Я розумію, так. Але я хотів запитати, от наскільки Миколаївський аеропорт, відновлення Ізмаїльського аеропорту, наскільки ці проєкти раціональні? Вони такі затратні, але в той же час Ізмаїл єдине місто, яке не має 100 тисяч населення в Україні, і в той же час буде мати аеропорт. Чи не буде пасажиропотік забирати з Одеси і в той же час все одно бути збитковим? Ми як влада повинні мислити геополітичними категоріями.
сьогодні якісні дороги українського Придунав'я. І ми ще, ви знаєте, все-таки доб'ємо питання, що повністю між Кілією і Ізмаїлом буде. Частину дороги відремонтували, частину відремонтуємо в цьому році. Якісна транспортна інфраструктура – це основа національної безпеки. Тому питання коштів, безумовно, важливе. Але ми вважаємо, що це перспектива цьому є. Вибачте, він до середини приймати? Нульових років він працював, і він, в принципі, працював беззбитково. Рейсів? Побачимо, дивіться, ну чому ви так... Я думаю, що він не буде завантажений, якщо відверто. Дивіться, розповідаю вам. По-перше, в Ізмаїлі вже де-факто є 100 тисяч мешканців. Це місто, яке сьогодні дуже інтенсивно розвивається. Будь ласка, поїдьте, подивіться. Можемо зробити офіційну статистику. Прес-тур найближчим часом, там погода трішечки, да. Питань немає. По-друге, Ізмаїл і навколишні там села, і приміські, і Вілкове, і Кілія – дуже велика кількість моряків. Це тисячі людей. І ці тисячі людей, для того, щоб поїхати далі кудись, вони спочатку їдуть в Одесу, а потім з Одеси летять на Стамбул і далі по всьому світу. В ті часи, коли Ізмаїльський аеропорт працював, рейси на Стамбул були постійні. І ми думаємо, що мінімум один рейс кожен день з Ізмаїлу в Стамбул, а в перспективі, можливо, і два буде йти. Далі. Сьогодні є така позиція, що є лоукост компанії. І для них навіть, вибачте, 50 кілометрів, 100 кілометрів від населеного пункту, є ж і цінова конкуренція. Далі. Київ, да? Абсолютно адекватний рейс може бути. Навіть Одеса. Якщо ми будемо розуміти, що це вигідно, і далі по країнам, ви дивіться, Одеський аеропорт, як він інтенсивно, навіть в часи епідемії, яка, ну, коронавірус на сьогодні, вона ще є, як він інтенсивно, скільки нових авіакомпаній, скільки нових маршрутів зайшло після того, коли була відремонтована, ну, по суті, нова зроблена злітно-посадкова смуга. Все. Нормальна злітно-посадкова смуга – це впевнений шлях до завтрашнього дня. Не бачу ніяких питань. А ми ще можемо говорити не тільки там, наприклад, та же деякі там ближня Молдова теж може літати, наприклад, і багато чого іншого. Ми бачимо в цьому перспективу і впевнені, і повинні геополітично мислити. Наприклад, чому, наприклад, складно злетіти Миколаєву? Ну, тому що, вибачте, є Одеса, є Херсон. Херсонський аеропорт більше, скажімо так, зацікавлений на сьогоднішній день, ніж Миколаївський. Між Миколаєвом і Херсоном 55 кілометрів. Між Миколаєвом і Одесою 110 кілометрів, там 120. А між Одесою і Ізмаїлом 230. Ну, а все, що більше, ніж 200 кілометрів, це вже є економічна доцільність. Зрозуміло. Ми не говоримо, що все буде зразу от так, але ми будемо старатися це зробити. Олег Михайлович, зрозуміла ваша позиція, у нас ще є дуже багато тем. Давайте перейдемо поступово до сільського господарства. За рахунок чого вдалося зібрати рекордний врожай, по-перше? По-друге, де ви бачите точки зростання, так, найближчим часом, і які бачите основні виклики? Вдалося зібрати рекордний врожай, це добре, ми вперше за всю історію зібрали більше 5 мільйонів тонн, зараз там офіційна річна статистична звітність, вона ще доходить від невеликих, від одноосібників і так далі. Ну, цілий комплекс, безумовно, і природні умови сприятливі, але й безумовно те, що вдалося у вдалі агротехнічні строки посіяти, підживити. Ми робимо свою роботу. Ми в даному випадку організуємо, координуємо, проводимо навчання. Ми проводили в минулому році декілька зустрічей з аграріями, наприклад, і в приватних таких сильних підприємствах, для того, щоб показати, що все це реально. Ці приватні підприємства мають там лабораторії, в які вкладені мільйони доларів, і вони сьогодні вже будуть теж займатися вирощенням елітного насіння, тим більше, що ми
нам вдалося в минулому році по програмі «Аграрна Одещина» там близько 4 мільйонів гривень компенсувати витрат аграріям на придбання елітного насіння, яке вирощене в Одеській області, яке там у всіх реєстрах, все як зрозуміло. Це перше питання. Друге питання, безумовно, це тваринництво. А для тваринництва потрібна кормова база. Ми теж в минулому році на кожну корову компенсували по 1000 гривень витрат. Значить, далі ще займаємося питанням і механізації. А глобально це відновлення зрошення. Через відновлення зрошення збільшення в рази площі під кормовими культурами. Кормова культура – це для тваринництва, для великої рогатої худоби ключова річ, там зелена маса, сіно, сінаш і так далі. Без цього не буде ні молока, ні м'яса. Далі, і таким чином тваринництво – це якість життя, це екологія, і далі, і тваринництво – це ще натуральні, це не мінеральні добрива, а це натуральні, ну, натуральні добрива, які, тому що ціна, ми сьогодні бачимо, одним із викликів для сільського господарства є сьогодні ціна на мінеральні добрива, яка дуже в рази підскочила, досить пристойно піднялася і ціна на пшеницю, там, на кукурудзу і так далі, десь приблизно на 25-30%, але ціна на добрива підскочила мінімум вдвічі. І це є одним із тих викликів. Ну, маємо надію, що все-таки ринок, він трішечки зараз ще є час, і можливо, як зменшиться споживання природного газу в Європі, то спотовий ринок піде на низ, і ціна на добрива теж зменшиться. Хоча глобально, безумовно, треба, щоб держава на цьому ринку грала. Як вона повинен бути держрезерв, він сьогодні фактично відсутній в тому розумінні. В держрезерві повинні бути не тільки хліб, я маю в виду не тільки мука, не тільки зерно, а й ті ж мінеральні добрива. Держава, в принципі, на цьому може нормально заробляти. Коли літом є можливість купувати газ недорого, так давайте купимо цей газ, давайте переробимо цей газ в азотні добрива на припортовому заводі, дамо роботу припортовому заводу і дамо аграріям потім по нормальним цінам ці ж добрива. Наприклад, є у нас такий аграрний фонд, він може цим займатися. Треба трішечки, ми намагаємося комунікувати досить непогано з міністерствами і десь навіть пропонуємо, пояснюємо наше бачення. Пане Олеже, ми з вами минулого року дуже багато говорили про вітчизняне виноробство, про підтримку виноробів, зокрема крафтових. Чого вдалося досягти, отак підсумовуючи, да? І які плани на 2022 рік у цій галузі? Ви знаєте, що в грудні минулого року було прийнято відповідний законопроект, так званий 5600, там деякі питання було врегульовано, ті, на які ми ставили, там по акцизу на виноградні вина, по деяким іншим питанням, по акцизним маркам. Багато питань не врегульовано, але на превеликий жаль нам не все вдалося. Все-таки я вважаю, що треба більш активно робити промоцію вітчизняного виноробства, тому що у нас є нормальний, досить такий потужний внутрішній ринок, і експорт – це класно, але внутрішній ринок, давайте дамо можливість внутрішньому виробнику нормально зайти на полиці супермаркетів. Ми говорили про те, що треба все-таки сісти і в цьому році всім разом прийняти закон про внутрішню торгівлю, тому що у нас, вибачте, більше ніж 30 років незалежності, а закону про внутрішню торгівлю немає. Що стосується там і сільськогосподарської, і виноробної галузі, тут дуже багато було зроблено з подачі і за ініціативи губернатора Сергія Рафаїловича Гриневецького, і дуже-дуже багато питань ще буде зроблено і надалі. Тобто ми вже сьогодні вибудували, наприклад, ми сьогодні готуємо нову програму «Аграрна Одещина», де спільно зараз сядемо після свят, поспілкуємося, представимо громадськості, де ми беремо десь 5 таких ключових напрямків – підтримка науки, тваринництво, окремо молочне скотарство, окремо овочівництво, садівництво і окремо беремо холодильники. Наша позиція, ми в цьому році хочемо запустити 2-3 холодильника вздовж траси Одеса-Рені, тому що є багато бажаючих вирощувати овочі, фрукти, такі, навіть той же виноград столовий, але сезон дуже короткий. Це така продукція, яка швидко псується. Нам треба, щоб через ці холодильники могли до людей по нормальним, адекватним цінам дійти ці позиції,
І не тільки, наприклад, щоб можна було їсти виноград не тільки там в серпні чи вересні, а й в листопаді, щоб на наступному новорічному столі був виноград нашого виробництва, а не завезений, ну, чесно кажучи, не хочу казати невідомо звідки, за, скажімо так, дуже далеких територій. І ми розуміємо, що він, коли там ще відбувається, це не та якість. І я, як пошанувальник, наприклад, столового винограду, я дуже страждаю від того, що ми не можемо. Наприклад, що в минулому році на новорічний стіл я не зміг знайти вітчизняний виноград столовий. Угу. Вино-то, і безумовно, там стояло на цьому столі, тому що, причому нашого одеського виробництва, тому що ну, там інші терміни зберігання і все інше. А от столову винограду, на превеликий жаль, не вдалося. Ще одна важлива тема – це більше для перспектив, звісно, з точки зору перспективи головування України в Дунайській стратегії ЄС, які от, в цілому для держави і, зокрема, для нашого регіону це головування відкриває перспективи. По-перше, це можливість заявити. Ми перша європейська держава, яка не є членом ЄС, яка отримувала головування, ми від Словаччини отримували, скажімо так, відповідно. Це для нас можливість, щоб на нас іншими очима подивилися Європейський Союз. І, зокрема, на Одеський регіон. Тому що в минулому році було прийнято відповідне розпорядження Кабінету міністрів. Ми зараз доопрацьовуємо і на сесію, яка буде в лютому, винесемо свою програму стосовно головування щодо участі Одеської області в цьому. Тому що більшість заходів, зокрема, там важливі зустрічі міністерські, вони заплановані на осінь цього року в Одесі, в Ізмаїлі, фестивалі в Вилковому, в Рені. І це абсолютно, мені здається, це дасть можливість і підтягнути туристичну нашу привабливість. Багато інших про нас знають. Тим більше у нас 90 років Одеській області. І ми цілий рік будемо, це такий основний наш лейтмотив, рефрен роботи нашої в цьому році. У нас не тільки це буде 25, 26, 27 лютого, коли це буде святкуватися, але це буде протягом року. Ми навіть на грудневій сесії прийняли програму «Одещина 90». Ми розуміємо, що це для нас теж можливість показати і в очах як нашого внутрішнього українського, і медійно, і туристично, так і для наших сусідів, і для туристів з інших країн. Тим більше є можливість. Ми знаємо, що в цьому році вже буде досить значна кількість судозаходів, там близько там 35-40, можливо, дотягнемо до 50. Колись було більше 100. Це можливість і по Дунаю. Дивіться, в рамках Дунайської стратегії, щоб пароплавами попрацювати, щоб люди могли відпочити, ознайомитися, так і через Одесу, як центр Одеської області. Тобто і транспортна, і іміджова, і культурна, і економічна. 100%. Є можливість, чому ж нею не скористатися? Повністю згоданий. Я думаю, що на цій оптимістичній ноті ми будемо завершувати. Я вам дякую, що ви прийшли до нас, і вітаю з новорічними святами. Дякую навзаєм. І ще раз всім глядачам нашим добра, здоров'я і благополуччя. Наших глядачів теж з новорічними святами, всього самого найкращого. Студію провів Костянтин Гречаний. У нас в гостях був Олег Муратов, заступник голови Одеської облдержадміністрації. Залишайтеся з репортером.